11 або 12, точно не буду казати, йому зробили третю операцію на серце. Вона тривала майже 20 годин. Після операції Роман там проходив реабілітаційний період і чекали 10 днів, щоб мало би бути все добре. І вроді все було, почало працювати добре, нирки, шлунок, але позавчора, тому що стало погано, а вчора вже взагалі було дуже погано. Сьогодні зранку його не стало. Роман Вірастюк – володар Кубку України зі штовхання ядра, бронзовий призер Чемпіонату Європи у 1994 році, чотирикратний призер Кубку Європи, двічі срібний призер світових ігор серед військових. Працював головою управління у справах молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації. З 2015 року очолював департамент олімпійського спорту Міністерства молоді та спорту України. Брав участь у парламентських виборах 2019 як самовисуванець. Балотувався по 84-му виборчому округу.